Розширення НАТО у Східній Європі та на Балканах – одне з багатьох питань, які створюють напруження у відносинах Москви та Вашингтона. США будують плани та ведуть переговори щодо потенційного членства тих чи інших країн в альянсі. Росія у відповідь брязкає зброєю на кордонах з Європою. Так, Російська Федерація нещодавно перемістила ядерні ракети «Іскандер» поближче до кордонів НАТО у Калінінградську область, яка межує із Польщею та Литвою, назвавши це навчаннями. Росія дозволяє собі грати в такі ігри тільки через те, що як Захід загалом, так і Європа, зокрема, страждають від внутрішніх проблем, а значить слабкі, переконаний віце-президент аналітичного центру «Атлантична Рада». З Москви йде, так би мовити, димок, а де дим, там дуже часто і пожежа. Вони шукають уразливості, слушного випадку, розколу. Вони думають, як підвищити свій вплив у регіоні, чи то як зірвати процес інтеграції. Росія із стратегічного партнера перетворилась у стратегічного опонента. За словами колишнього генерального секретаря НАТО, російська агресія проти України, анексія Криму, створили нову атмосферу в Європі, до якої ті були не готові та мають адаптуватися. Ми маємо продовжувати вступатися за країни, проти яких бачимо російську агресію. Пан Путін хоче, аби його розглядали як сильного. Він поважає мову сили, сильну позицію та демонстрацію сили. І це саме те, що ми маємо робити. Країни, які приєднують до Європейського Союзу та НАТО, рано чи пізно зміцнюються, показує досвід. Так буде і з балканськими країнами. Їх членство в НАТО – питання часу, адже ті не мають іншої альтернативи, говорить колишній генеральний секретар Альянсу. Ані Росія, ані будь-яка інша країна не може приймати та впливати на рішення тих чи інших країн щодо приєднання до Альянсу. Кожен має своє невід'ємне право вирішувати це самостійно. І Росія має це поважати. В умовах жорстких президентських перегонів у США погляди кандидатів щодо НАТО різняться. Клінтон обіцяє продовжувати існуючу політику, а республіканець Трамп заявляв, що встановить умови для захисту союзників. Спочатку буде дивитись на фінансові внески, які ті зробили до Альянсу, а вже потім прийматиме рішення, захищати їх чи ні. У такій риториці постає й питання щодо політики відкритих дверей та розширення НАТО. Тож і подальша доля Альянсу, і по факту безпека в Європі залежатимуть від того, кого американці оберуть за 45-го президента Сполучених Штатів. Юрій Мамон, «Голос Америки».